Удруге за день росіяни вдарили по Харкову. Близько п'ятої авіабомба влучила в житлову багатоповерхівку Київського району. Попередньо відомо про щонайменше двох загиблих. Крім того, зросла кількість постраждалих унаслідок ранкового удару по індустріальному району міста. Тоді ворог поцілив по підприємству. Поранених вже 28, серед них 16-річний хлопець. Принаймні троє потерпілих в тяжкому стані. І також під прицілом росіян Одеса. Окупанти гатили по портовій інфраструктурі. Балістична ракета влучила в цивільне судно. Є загиблий та четверо поранених, повідомив голова Одеської військової адміністрації. А в Чорноморську уламки збитого шахеда впали на багатоповерхівку. Спалахнула пожежа. Ще один безпілотник упав на відкритій території без детонації. На місці падіння побував Сергій Осадчук. Напередодні близько 8-ї вечора Одеса здригнулась від потужних вибухів. Ворог вдарив іскандером по портовій інфраструктурі. В цей момент на завантаженні зерном стояло судно «Оптіма» під прапором Палау. Внаслідок вибуху на облавку загинув один моряк-українець. Ще четверо іноземців, членів екіпажу, дістали поранення. А вночі окупанти запустили дрони по Чорноморську. Уламки влучили у багатоповерхівку. Квартира пані Анжели на п'ятому поверсі. Саме туди влетіла частина підбитого шахеда. Розлилося паливо, і від розігрітого двигуна запалав спочатку балкон, а потім дві сусідні квартири. Люди в цей момент спали, однак відчувши їдучий дим, почали шукати вихід. Тільки заснули, крепкий сон, тому самі в шоці. І дивуємося, що так все минуло. Коли все палало, ми вже чули, що тут крики, шумно. Нам було не до цього, треба було спасатися. Вибігали, сусіди повибігали у тамбур. Вже на вулиці вона побачила, як палає фасад багатоповерхівки. І родина жінки, і сусіди встигли вискочити на двір. Якось так рухались до виходу всі. Не знаю. Наче Бог вів. Балкон повністю вигорів. Пожежники приїжджали, навіть залишився двигун від шахеда. Да. Сказали, заберуть потім. Я просто це усе на собі відчула. Дуже страшно було. Дуже. Страшно. І дякуючи нашим хлопцям, страшно. Що вони збили і врятували від великих ребятам. Руйнувань. Щойно рятувальники загасили полум'я, на місце прибули правоохоронці та комунальники. Перші фіксували наслідки військового злочину, другі вивчали пошкоджене житло і вирішували, кого і куди розселяти. Є дві, мабуть, навіть три квартири так пошкоджені сильно, остальні так більш-менш можна мешкати. Ми робимо так, якщо нема де жити, то ми даємо людям матеріальну допомогу на зняття житла, щоб на три місяці спочатку. У нас така зараз практика, щоб не шукати, десь там не підселяти. Люди самі шукають, а виконком платить за це кошти. Після обстеження усіх квартир комунальники почнуть закривати пошкоджені балкони і фасад плівкою та фанерними листами, аби до ремонту пошкоджене житло не заливали дощі. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН, 1+1. Двох братів вбили росіяни на Сумщині. З артилерії вдарили по Новослобідській громаді. Один зі снарядів поцілив у будинок, де жили чоловіки. Обоє загинули на місці. Зранку росіяни з дрона скинули вибухівку на жительку Антонівки. Це вже Херсонщина. Одна людина загинула, ще шестеро травмованих. А напередодні ворожа вибухівка влучила в зупинку громадського транспорту в Кіндійці. Два 16-річні хлопці дістали уламкові поранення. Херсон росіяни бомбили з авіації. Травмовано 20 людей, серед них двоє малих дітей. На Донеччині один загиблий та 12 поранених. Росіяни завдали ударів авіабомбами по Слов'янську. Внаслідок атаки загинув чоловік. Поранення дістали дівчатка 2 та 13 років. І ще 5 людей доправили до лікарні. Руйнування зазнали 6 багатоповерхівок та адмінбудівля. Ще 4 поранених у Костянтинівці, один у Сонцівці. І до 6 зросла кількість потерпілих унаслідок учорашнього удару по Запоріжжю. Напередодні ворог з авіації вгатив по місцевих підприємствах. 5 чоловіків та жінка травмовані. Загалом окупанти атакували 13 міст та сіл регіону. Майже 20 житлових будинків потрощені. ОСУ за 10 мільйонів доларів знищили українські сили оборони на фронті. Відео, як наш дрон підлітає до російського зенітно-ракетного комплексу і врізається в нього, виклало в телеграм-каналі Головне управління розвідки.
Кажуть, це робота їхнього спецпідрозділу «Крила». Вони вели аеророзвідку, помітили в лісосмузі комплекс. Там окупанти намагались приховати осу, яку переправляли на бойове чергування. Далі на відео вже з іншого дрона кадри, як оса палає. У ГУРі кажуть, український безпілотник, яким вдалося знищити ЗРК, коштує лише кілька сотень доларів, а вартість ворожого ракетного комплексу сягає 10 мільйонів доларів. Росіяни уже на східній околиці Торецька зайшли до міста, бої точаться ледь не за кожен під'їзд. Так прокоментувала ситуацію речниця оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» Анастасія Бобовнікова для видання РБК «Україна». За її словами, зараз складно визначити, який відсоток території міста займають обидві сторони, але сили оборони постійно контратакують повернуту частину захоплених ворогом позицій. Не просто тепер і на Покровській ділянці, там відбито 26 ворожих штурмів. Загалом бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксовано 172. На Харківщині вороги проводять ротацію, поповнюють запаси боєприпасів та готуються до повторних наступів. Ось відео одного з таких. Досить масово, за підтримки 50 бронемашин, вони посунули в напрямку Куп'янська і були зупинені бійцями бригади «Помста». Більшість окупантів знищено, частину взято в полон.